помните, в топлере в домик у синим небе кружляли ави, так руки у петлі душу, чорт варили в казані, а на землі була весна. Пощастило на землю. І зранку став на воду, а в коня пістоля зарядив. Там вигострив ножа, хіба ж він знав, що саме цього дня потрапить в пекло. Його фарцизова душа, хоч на землі була весна. Летіли сирі птахи, тише фарцизу цього дня. Веселий промінь зайчиками грав, та й не було тремтіння у ногах. Який чудовий день він тихо небу показав, коли лишив отузку на своїх плечах. Там ніше пальці цю цього дня.